Це притулок під назвою «Кожен має другий шанс», який знаходиться на околиці села Барвінок. Тут нині мешкають близько 100 тварин, і прихисток для чотирилапих переповнений. Ще й періодична відсутність світла та води ускладнює і так нелегку роботу волонтерів. На даний момент в притулку перебувають плюс-мінус до 70 песиків і приблизно 30 котиків. Кожні півроку знаходяться в кошенята в ящиках на смітниках, цуценята новонароджені, трошечки старші. Тобто це проходить постійно. Зараз у нас дуже складний такий момент. По всій, ну, звичайно, у нас у всіх так само і люди страждають, ну і тварини, звичайно. Цуценята зазвичай перебувають на перетримці. У притулку мешкають дорослі тварини. Їх тут харчують двічі на день. Прихисток тримається на пожертвах небайдужих, проте й досі потребує підтримки. Особливо взимку, коли чотирилапим потрібна гаряча поживна їжа. Також сюди можна прийти і забрати кота чи собаку. Тобто, якщо у вас є якісь можливість фінансова, або можете самі передати корм, або будь-що, будь ласка, звертайтесь, передавайте. Дуже потрібна допомога фізична, чоловічі руки дуже потрібні, да? Якісь зробити будочки, вольєри, щось полагодити, бо ну, не, тут дівчата самі просто все не встигають фізично. Ми дуже благаємо, просимо, приходіть, обирайте своїх друзів, улюбленців. Ви можете приходити сюди на притулок, можете подивитися тваринок на сторінці в Фейсбуці, да, кожен має другий шанс. Зоозахисники закликають також стерилізувати тварин, адже це набагато гуманніше, аніж потім викидати цуценят чи кошенят на вулицю. Стерилізація кошечки плюс-мінус, звичайно, у різних лікарів від 800 гривень. Стерилізація з песика так само від росту залежить, від ваги близько 1000-1200. Але це обов'язково, будь ласка, це не такі великі кошти, як здається. За місяць-два їх можна зібрати, можна попросити допомогу волонтерів, можна попросити допомогу групи. Тобто всі будуть тільки за, якщо ви до цього так добре ставите. А ще за можливості підгодовувати безхатніх, бо тепла їжа чи перебування у нехолодному приміщенні взимку може врятувати чотирилапе життя.